Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про нагородження активної молоді Дніпра до Дня прапора. В гостях нашої студії – керівниця медіа-відділу молодіжного центру Дніпра Наталія Коліді. Вітаю. Власниця нагороди до Дня прапора – керівниця секретаріату голови молодіжної ради Дніпра Аделіна Дякова. Вітаю. Пані Наталію, розкажіть, будь ласка, кого і як обирали для нагородження, яким критеріям мали відповідати претенденти? Сьогодні ми нагородили понад 100 молодих людей, хлопців та дівчат Дніпра, які впродовж останнього року та й раніше активно себе демонстрували в різних сферах життя. Це як волонтерство, це і допомога військовим, і гуманітарна допомога переселеним особам у Дніпро, це організація своїх заходів для різних категорій населення від таких ж молодих хлопців та дівчат, та для, наприклад, жителів гуртожитків. Так. Це молодь, яка створює свої ініціативи і зараз наближає нашу перемогу. Наприклад, організовуючи консолідуючі заходи та івенти, так, створюючи власні проєкти для збору коштів, які відправляються на ЗСУ або тим людям, які вони потребують. Тобто близько 100 молодих людей Дніпра сьогодні отримали свої нагороди. Це як представники молодіжної ради Дніпра, так і молодіжних громадських організацій, які працюють у Дніпрі за різними напрямками від гуртожитків Дніпра до, наприклад, студентства Дніпра та учнівства. Тобто молоді, активні, мотивовані, амбітні. Понад 100 – це всі дніпряни, так? Так. Всі мешканці нашого міста. Там є корінні мешканці та є студенти, які, наприклад, переїхали у Дніпро для навчання, та є молоді люди, які переїхали у Дніпро вже через повномасштабне вторгнення. Тому що з 24 лютого 2022 року наше місто стало великим таким хабом для осіб переселених. Велика кількість залишилась тут. І молодь, яка обрала наші виші для свого навчання, і родини, які зі школярами залишились тут. Тобто, і звісно, що з 24 лютого велика кількість хлопців та дівчат переселених долучилось до молодіжних громадських організацій, до роботи молодіжних центрів, як наш молодіжний центр Дніпра, так, до якихось проєктів Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Бо все ж таки ті родини, які обрали Дніпро постійним місцем для життя, вони шукали можливості так, для якоїсь соціалізації своїх дітей. І саме тому ці хлопці та дівчата сьогодні теж були серед нагороджених. Як їх вишукували? Понад 100 учасників. Це дійсно важко було зважити всі за, проти, оцінити, хто їх оцінює і де їх шукали? Загалом в нас у Дніпрі працює кілька молодіжних просторів, і серед них молодіжний центр Дніпра. Під нашим керівництвом та разом із нами, не тільки під нашим керівництвом, є такі громадські організації, як об'єднання міських гуртожитків, студентство Дніпра, учнівство Дніпра, хелпери. В кожній цій громадській організації, і, до речі, ще задала молодіжний медіа-центр, працює до роботи кожної з цих громадських організацій, долучається велика кількість молоді. От. І тому подавались хлопці та дівчата від цих громадських організацій, або ці громадські організації подавали своїх членів, або тих хлопців та дівчат, кого вони знають, що вони там щось робили. Також у нас працює молодіжна рада Дніпра, яка створює велику кількість своїх проєктів, і нині тільки членів молодіжної ради Дніпра, остання інформація, понад 70, це тільки членів. Я вже не кажу про ту молодь, яка долучається завдяки активним хлопцям та дівчатам до всіх цих проєктів. От. Також є департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання, який теж навколо себе консолідує як школярів, так і дошкільнят, так і студентство, так і вже випускників. Тобто це теж великий масив цієї молоді. Збирали як? Як збирали історію цих хлопців та дівчат? Це зазвичай хтось, хто вже долучився до якихось проєктів, хтось, хто має власний проєкт, хтось, хто має власну ініціативу. Бувають випадки, коли хлопці та дівчата приходять з якоюсь ідеєю до молодіжного центру Дніпра і просять про допомогу для втілення її або подають якусь ідею. Тобто ці от всі такі активні. Кожна громадська організація, вона подала від себе членів,
тих, хто вартує дійсно отримати це заохочення, цю підтримку, тому що нам нині важливо говорити цим хлопцям та дівчатам, що вони вкрай важливі, що вони важливі саме у Дніпрі, що вони важливі на Дніпропетровщині, що вони важливі в Україні, бо ми хочемо відбудовувати нашу державу після того, як закінчиться повномасштабне вторгнення, разом. І ця молодь – це руші змін, і тому сьогодні ми її нагороджували. Де і як це все пройшло? Хто був запрошений на цей захід? Спочатку ми планували провести нагородження в парку Шевченка, але через безпеку, через те, щоб точно провести наш захід і ворог не зіпсував нам цей захід, ми провели нагородження в сховищі Палацу дітей та юнацтва на Перемозі, щоб бути впевненим в тому, що кожен наш учасник буде у безпеці. Все ж таки, події останніх місяців і, в принципі, кожен день з дня повномасштабного вторгнення показує, що в Україні немає безпечного місця ані в Дніпрі, який майже прифронтове місце, ані десь подалі. Тому ми хотіли захистити кожну молоду людину, яка прийде до нас, тому нагородження проходило в сховищі. Були запрошені як представники Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання, так і представники громадських організацій, представники молодіжного центру Дніпра. Тобто зібралися такою, не дуже маленькою компанією, так, тому що багато учасників, але майже таким родинним колом, тому що всі одне одного знають. В принципі, ми сподіваємося, що після того, як нарешті війна закінчиться, як ми отримаємо нашу перемогу, ми зможемо зібрати всіх цих молодих людей десь у парку, і вже це буде не 100 людей, це вже буде їх набагато більше, і нарешті зможемо їх нагородити просто неба. Звісно, ми всі чекаємо на це. Скажіть, будь ласка, чому саме на День прапора? На День прапора, тому що дуже такий патріотичний день, який, в принципі, близький кожному з працівників нашого молодіжного центру. Загалом в нас нещодавно вже було одне нагородження до Дня молоді. Ми нагороджували активних хлопців та дівчат в межах проєкту «Молодь Дніпра вражає». Але це люди, які просто подавалися до молодіжного центру, навіть не пов'язані з роботою молодіжного центру. Але в нас ще залишилось безліч хлопців та дівчат, які якось дотичні до роботи громадських організацій, молодіжного центру і департаменту, і нам хотілося заохотити саме їх. Да, не тільки залучати нову молодь, говорити про неї, а нарешті нагородити тих, хто щоденно стоїть для того, аби ми мали можливість проводити ці всі молодіжні заходи. Тому обрали День прапора як патріотичний такий день, щоб ще раз разом зібратися. Були варіанти щодо Дня Незалежності, але побоялися безпекової якоїсь ситуації. Звісно. На День Незалежності, в принципі, навіть День прапора нам довелося проводити все у сховищі. Дякуємо вам. Пані Аделіно, розкажіть, будь ласка, про свою участь. Чи очікували ви на цю нагороду? Поділіться своїми емоціями та враженнями. Скоріше за все, було велике бажання отримати цю нагороду, адже кожна така відзнака – це є символом підтримки молодіжних ініціатив від міста та країни, що дуже мотивує молодь рухатися далі та сприяти відновленню України. Тому дуже було цікаво втілювати проєкти, які дійсно будуть корисними, що будуть впливати на все інше місто наше. І крім цього, ми проробили велику працю. Кожен учасник, кожен, хто був сьогодні нагороджений, він дійсно за це заслуговує, адже це відбувається все 24/7. Кожні ідеї, які ми розробляємо, аби дійсно впливати на розвиток нашого міста, і тому багато проєктів, які втілені, є дійсно успішними. Чим саме ви займались? В чому полягає ваша діяльність? Вже 9 місяців, як я член Молодіжної ради Дніпра, це консультативно-дорадчий орган при міському голові. Ми розробляємо багато проєктів на різні сфери впливу. Наприклад, я організувала за цей період 20 розмовних клубів з англійської та української мови для покращення мовлінейних навичок молоді нашого міста, а також внутрішньо переміщених осіб, бо це дійсно була не тільки як сфера,
сфера розвитку людини, а також емоційна підтримка у такий складний час, коли хочеться просто прийти, сісти і поговорити на якусь тему, розслабитися від таких думок. Крім цього, ми обираємо соціальні різні теми і також державотворчі процеси, адже хочеться, щоб молодь була вже обізнана, що вона може впливати на державотворення, що не треба чекати якогось віку певного, бо є ідея, ти можеш прийти і її вже реалізовувати, за це відповідати і потім бути і пишатися своїм результатом. Ось нещодавно у червні ми організовували державотворчий форум, де за 2 дні 50 учасників дізналися, як влаштована взагалі влада на всеукраїнському рівні, на міському рівні. Крім цього, до Дня молоді у нас був форум «Прагни дій зміни», де були запрошені державні діячі, підприємці, спікери, які поділилися своїми мотивуючими історіями, надихнули молодь творити та прагнути далі. Клас, дуже цікава місія, відповідальна, певно. Так. Встигаєте все, з усім справляєтесь? Ну, як я вже казала, що це є безсонні ночі, так. Але це дійсно того варте, бо коли дивишся на пророблену працю свою, то пишаєшся, що ти щось зробив корисне не тільки для себе, а й для інших, для людей, для нашої нації взагалі. Я впевнена, що всі ці молоді люди, які сьогодні були нагороджені, вони будуть далі рухатися вперед, мотивуватися, щоб виходити на нові рівні і досягати нових висот. Сьогодні державне свято, День прапора, і вдруге ми його святкуємо під час повномасштабного вторгнення. Що ви знаєте про цей день та його значення зараз в Україні? Цей день дуже важливий для усіх українців, адже це один з наших державних символів, який зараз означає боротьбу за свободу, незалежність, відвагу. І усюди, де майорить наш прапор, означає, що тут наша земля, це наша територія, і ми її нікому не віддамо. І все, що у нас, на жаль, зараз не під нашим контролем, ми їх повернемо до нашої рідної України. Тому кожен, коли я бачу, де майорить прапор України, мені на серденьки, так здається, вже краще відчувається, коли іноземці, коли я спілкуюся з ними, вони бачать наш прапор, вони одразу відчувають якусь гордість за нашу націю, підтримка. Тому цей день дуже важливий, нам потрібно про це згадувати, щоб ми про це пам'ятали, а також прославляли нашу країну. Звісно. До речі, наш стяг – жовто-блакитний чи синьо-жовтий? І що означають кольори? Синьо-жовтий. Синій – це наше неймовірне красиве небо, чисте небо та зі свободою. А жовтий – це поля, наші шикарні, гарні, дуже родючі поля. Пані Аделіно, яке значення, на вашу думку, роль молоді зараз у становленні саме української державності? Мені дуже хочеться сказати, що молодь – це не майбутнє, а молодь – це теперішнє. Адже, як ми дивимося за багатьма вже молодими людьми, вони роблять такі справи, котрі вже наближають нашу перемогу до країни. Якщо ми будемо далі підтримувати ініціативи молоді, прислухатися, допомагати, надавати підтримку, то наше майбутнє дуже буде яскравішим і інакшим. Адже молодь має набагато інше бачення цього всього, мають вже сучасний підхід до всього. Тому це дуже рушійна сила, і молодь буде творити нашу державу, вона вже її творить, вона прагне, діє, змінює її завдяки всім своїм ініціативам. До речі, як ви бачите, чи змінилось ставлення молоді саме в патріотичному плані, і яким ви бачите майбутнє нашої України? На мою думку, так. Наприклад, в мене воно дуже посилилось, ще дужче, тому усюди мені хочеться ще більше говорити, що я українка, що ось моя країна так виглядає, ось культура. Подивіться, які тут люди живуть, яка нація. Тому мені здається, що кожна інша молода людина про це говорить. Ми проводимо багато заходів, щоб цю проблему порушувати. Навіть, як я казала, розмовні клуби з українською, дуже поширена тема, що багато просто наважилося спілкуватися
цікавляться нею. І коли ти приходиш, ти дійсно потрапляєш в оточення, де люди прагнуть, вони твої однодумці на одній хвилі і хочуть далі це продовжувати робити. І щодо майбутнього України, звісно, я дуже сподіваюся, я вірю, і я це знаю, що найближчим часом наступить довгоочікувана перемога, після якої ми всі разом зберемося і будемо дуже сильно це відчувати єдність. Єдність, незважаючи ні на що, ні на які обставини, які, на жаль, виникли останнім часом. І вона буде дуже квітуча. В такому сенсі, що про неї будуть знати на весь світ. Бо ми вже працюємо з молодіжними радами інших міст, з інших країн. Ми налагоджуємо співпрацю і зв'язки, щоб далі поширювати, обмінюватися досвідом та набувати нових навичок для впровадження це в нашу роботу, щоб сприяти та впливати на вищі рівні вже влади. І, звісно, вже молодь буде підтримана ініціативами всіма і буде рухатися далі і впливати на животворчі процеси, адже в майбутньому, можливо, вони і будуть вже головними. Так, звісно, дякую вам за це. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про наступні ініціативи, які готуєте у Дніпрі. По-перше, я хочу сказати, щоб будь-яка молода людина, хлопець, дівчина або батьки, які зараз дивляться наш ефір, вони долучались до кожної з тих громадських організацій, про яку сказала, або Молодіжна рада Дніпра. Чому? Бо це можливість хлопцям та дівчатам, да, які може зараз там сидять вдома, не знають, чим зайнятися, там канікули, або в них після навчання є багато вільного часу, або це просто школярі, розкрити якісь свої якісь сторони характеру, які допоможуть у подальшому в якійсь соціалізації та побудові особистості. Наприклад, ми дуже готові підтримувати будь-які ідеї, проєкти, ініціативи, або якщо в людині не вистачає там власних ідей, то ми готові долучити молодого хлопця та дівчину до якогось нашого проєкту. І я була присутня на цих клубах з англійської мови. Да. Там, я пам'ятаю, що там були іноземці, так було? Так, це був запрошений спікер. І це просто виглядає неймовірно, коли хлопці та дівчата сідають навколо, просто спілкуються з іноземцем. От. І мені здається, що для нашої молоді це дуже важливо, так, бути дотичними до таких проєктів, ініціатив, тому підписуйтесь до наших соцмереж Молодіжної ради Дніпра, Молодіжного центру Дніпра, департаменту, громадських організацій, які працюють за різними напрямками. Там можна не тільки щось своє втілити, але долучитися до того, що є, піти на клуб, піти, наприклад, на студію журналістики з фото, з відео, пройти стажування. Наприклад, можна записатися на стажування до департаменту молодіжної політики і там протягом кількох тижнів дізнатися загалом, як працює в нас міська рада. Тобто, тому приходьте. Це перше. І друге, звісно, в нас попереду ще багато крутих проєктів. Я вже трохи сказала про «Молодь Дніпра вражає». Десь приблизно вже, може, 5 місяців, близько того. Ми карбуємо історії хлопців та дівчат, які наближають нашу перемогу. Це волонтери, молоді медики, молоді там зооволонтери, наприклад. Це хлопці та дівчата, які мають власні проєкти, ініціативи, якось долучатися до того, щоб допомагати іншим. На сторінці Молодіжного центру Дніпра можна заповнити форму, і тоді ми з вами зв'яжемось, ми напишемо про вас там великий пост, про вас знімуть новинний сюжет. Також ми проведемо пізніше нагородження ваше, ми плануємо ще одне провести, ще перше було на День молоді. Тобто форма є на сторінках Молодіжного центру Дніпра, це по-перше, тобто ми збираємо, бо ми хочемо знати, хто історії кожного. Да, хто ці руші змін. Щодо наступних ініціатив. Ми готуємо заходи на День міста. Поки не буду розкривати, що це буде, але це буде точно безпечно, тому що, зважаючи на повномасштабне вторгнення, яке все ще триває в нашій державі, тому теж за цим також в межах національної програми обмінів «Віднова» 30 серпня до нас у Дніпро приїде Київський театр «Сузір'я», який зіграє виставу про українських дисидентів, які були розстріляні. 30 серпня за
можна прийти безкоштовно, але для цього теж потрібно заповнити форму, щоб потім надіслали запрошення. Поки ми не говоримо, який час та місце, щоб убезпечити тих молодих хлопців та дівчат, тобто це теж це безкоштовна вистава, дуже патріотична, так ми говоримо про тих, кого вбила радянська влада, і ну, це можливість подивитися на акторів навіть не дніпровських, тобто це приїдуть майстри з Києва. О, тобто в нас тут буде вистава. Також, що попереду? В принципі, ну, з основних це все це те, що в нас зараз триває, але в нас щомісяця є якісь невеличкі заходи, на які ми чекаємо молодь, чи то розмовний клуб, чи то якась студія, чи то якийсь освітній проєкт. В нас вже точно готуються заходи на День української писемності, на День захисника та захисниці. Тобто просто стежте за нами, і ми завжди готові зустріти у себе молодих хлопців та дівчат, які ще, може, ніколи не долучалися та чогось бояться. Звісно, принагідно чекатимемо на всі ваші заходи. Знаємо, що вони дійсно корисні і несуть неймовірну енергетику в їх проведенні. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про нагородження активної молоді Дніпра до Дня прапора. В гостях нашої студії були керівниця медіавідділу молодіжного центру Дніпра Наталія Куліді, власниця нагороди до Дня прапора, керівниця секретаріату голови молодіжної ради Дніпра Аделіна Д'якова. Дякую, що завітали. Вітаємо всіх з Днем прапора. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».